Ці кадри зняла камера відеоспостереження. Добре видно, як людина з парасолькою підходить до будинку, залишає під дверима пакет та йде. За 25 хвилин спрацьовує детонатор. Вибух прогримів майже о першій ночі. За попередніми оцінками, потужність – півкіло у тротиловому еквіваленті. Люди, що живуть поруч з бізнес-центром, прокинулись серед ночі від жаху. У нас кровать дрожала. У нас уже второй раз. Просто такой был грохот, что кровать просто дребезжала вся. Поэтому все напуганы, конечно, все вышли. И люди, конечно, все возмущаются. Ну, что-то нужно делать, я знаю. Вибух стався у приміщенні, яке належить бізнесмену Олександру Борнякову, екс-члену партії «Батьківщина». Зараз він перебрався у Самопоміч. Тут тепер знаходиться й одеське відділення партії. Всередині все догори дригом. Господарі офісу вже підрахували суму збитків – біля 200 тисяч гривень. Представники політичної сили кажуть, на вибух чекали. Ну, лично у меня постоянно были такие мысли, потому что у нас здесь нет охраны. Приходил один подозрительный человек, как ему показалось, но опять же, понимаете, что это все оценочное суждение, который пытался записаться на курсы. Вот. 3 місяці тому у цьому ж приміщенні підірвали офіс волонтерської сотні Далії Северин. Вона також є учасницею одеської самопомічі. Після першого теракту охорону в бізнес-центрі так і не поставили. Зате відкрили офіс політичної партії. У міліції кажуть, це теракт. В результаті даної події постраждалих немає. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за ознаками частини 1 статті 258 Кримінального кодексу України. Це терористичний акт. Матеріали для розслідування передані до управління Служби безпеки України в Одеській області. В Одесу виїхала група центрального апарату СБУ. До неї увійшли перший заступник голови спецслужби та керівник антитерористичного центру. Підозрюваних затримали в четверг ввечері в Ілічівську. У них з собою була вибухівка – 3 кілограми тротилу. Ми затрималися в Ілічівську двох громадян України, які підозрюються в організації терактів у місті Одеса, в тому числі, який стався в бізнес-центрі Адміральський. У зловмисників фактично на гарячому було вилучено саморобний вибуховий пристрій і в еквіваленті це 3 кілограми тротилу. Вони хотіли використати цей пристрій вже для наступного теракту. Політологи кажуть, усі вибухи дуже схожі за собою, та додають, це не останній. Варто чекати на нові. Дуже схожа картина, коли причинено матеріальний ущерб, який при цьому застрахован, і нет людських жертв. Я чекаю, що буде йти робота по кругу, і в рамку, в канву, в логіку роботи цих, скажімо так, диверсантів, терористів, чітко укладається їхнє бажання продовжувати нагнітати обстановку і по третьому кругу пойти знову. Про загрозу нових вибухів в Одесі каже і психолог Леонід Максименко. Він називає ймовірних замовників терактів. Я бачу вже определенную сложившуюся чистоту. 1-2 рази в неділю у нас відбувається якийсь взрив. Ну, я думаю, що ці взриви не случайні. Я думаю, що, к сожалению, це запланована акція, вона... Источник имеет один – это спецорганы соседнего государства. Вибухи в Одесі почались минулого квітня. Тоді у блокпост в районі 7-го кілометра кинули гранату. Після цього майже півроку основною ціллю підривників були відділення банків та офіси політичних партій. Взимку вибухи почали лунати у волонтерських центрах. Бомби закладали, як правило, біля входу. Майже за рік в Одесі сталося 24 вибухи. Більшість – у центрі міста. За весь час загинула одна людина – на Сегецькій. Жоден теракт не було розкрито. Більшу частину вибухів кваліфікували як теракти. Їх розслідує СБУ. Олександра Мироненко, Олег Шпак. Підсумки тижня. Перший міський.